Черговий несподіваний поворот в одеському Медині, навколо якого не вщухають скандали вже більше 2 років. 27 січня цього року МОЗ анулював наказ про звільнення Валерія Запорожана з посади ректора Одеського медуніверситету. Наказ підписаний заступником міністра охорони здоров'я Дмитром Ковалем. Варто зазначити, що відповідно до чинного законодавства заступник не має права робити такі кадрові перестановки. Що цікаво, по-перше, він скасовує наказ міністра. По-друге, Дмитро Коваль був назначений на свою посаду в грудні минулого року. Як тоді заявляла прес-служба МОЗу, він повинен виконувати функції розвитку системи трансплантації в Україні. Тобто досить дивно виглядало. Історія зі звільненням Запорожана була досить довгою. Протягом 1,5 року по справі Одеського медину розглядається більше 30 справ. Керівниця прес-служби Одеського медуніверситету Ярослава Вітко вважає, що екс-ректора намагаються знову посадити в крісло, який 25 років займав цю посаду. Можемо сказати просто, що міністерство піддалося на такий шантаж Запорожана. Можливо, присутня ще якась матеріальна сторона справи. Зрештою, це все будуть вирішувати правоохоронні органи, було там це чи ні. Але з огляду на ті події, які відбуваються, то, на жаль, висновок напрошується лише один. Варто нагадати, що наказ МОЗу України від 17 липня 2018 року звільнив Валерія Запорожана з посади, а новим виконуючим обов'язки ректора назначався Костянтин Аймедов. Його діяльність теж через суд заблокували. Півмісяці тому міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька в одному з інтерв'ю ЗМІ сказала, що хоче назначити виконуючим обов'язки ректора Марію Череду, яку вважають людиною безпосередньо Валерія Запорожана. Якщо раптом все ж таки ми припустимо цю ситуацію, що Валерій Запорожан повертається в своє колишнє крісло ректора, то з огляду на настрої суспільства і з огляду на те, хто такий взагалі Валерій Запорожан, ні для кого не є таємницею, наскільки він одіозний корупціонер і знаний по всій Україні, як така людина, досить токсична людина все ж таки, то мені здається, реакція суспільства буде просто вибуховою. Наразі ситуація в Одеському медині досить напружена. Достатньо велика кількість викладачів, котрим увірвався терпець від такого повороту подій, масово звільняються, а студенти забирають документи. Заклад також спіткав величезні репутаційні втрати. Університет прославився не з кращої сторони не тільки на всю країну, а й за кордоном. 3 країни вже відмовились від співпраці із закладом. Ситуація досить сумна, і плюс до цього всього нездорова ситуація в колективі, постійний тиск, шантаж, погрози переформатуванням кафедр, що, по суті, призведе до втрати робочих місць людей. Тому ситуація досить плачевна. Що ж, зараз залишається тільки одне – чекати. Адже не зовсім зрозуміло, наскільки законно відновлення колишнього ректора. Більш того, чи будуть все ж проведені вибори. Поки ясно тільки одне, що навколо Медину події продовжують розгортатися зовсім несподівано. Чим все це закінчиться – незрозуміло.